маємо праздник святих равнопостных Константина і Єлени. Знаменита благословенна мама імператора Константина стає християнка і совершає путешествия по імперії, допомагає християнам. Но першим, що вона задалася ціллю знайти той крест, на котрому був розп'ятий Христос. Трудно було то знайти, тому що тоді книжники і фарисеї, щоб загладити за Христом і всю історію, і лічність, і всі артефакти, закопали хрест Христов у землю, а щоб його не знайшли, та організували язичське капище богині Венери. Но так Бог дав, що по Божій милості імператриця Єлена знайшла це місто. Коли розкопали ото місто, знайшли крест. Так обнаружився крест Господній, і той день став праздником Воздвиження, який любимий дуже для нас. Почомусь іздавна наші православні предки любили праздник Воздвиження. В принципі, любимо всі праздники, але посвятили храм в честь Воздвиження. Ужгород празднує Воздвиженський праздник, особливо, хоча він і постний праздник, але сам факт того, що імператриця Єлена замість того, щоб царствувала та ходила в багатих одежах, вона смиренно служила Господу і зробила таке діло. Мало того, що воспитала добре сина, а ще й сама стала велика равноапостольна. Сам Константин теж зробив велике діло, урівняв християнство з другими релігіями. Це було велике благо, бо усі релігії в Римській імперії самі дикоязичні, самі страшні ізуверські були дозволені. Християнство було вне закона. Чому? Да тому, що сатана управляв як римськими імператорами, так і ходили всюди язичники, котрі водимі сатаною не давали християнам ставати на ноги. Християнство було 300 років гонимоє. Коли возникла війна із його супротивником, западним імператором, то перед боєм увидів на небі удивительне знамення в виді креста. І була надпись «Сим побідиш». Так поміняв він усі язичні знамена на крести. З того часу історія знає крест як символ побєди. Хоча сам крест вже був понятний християнам, бо християни бачили чудо, як любое кресне знамення має ніяку духовну силу. Тому і ніколи навіть не робили донині на полу зображення креста, щоб на них не стояти. Ясно стало, що книжники і фарисеї – це люди, які прикриваються релігією або наукою, або научним атеїзмом, роблять своє сатанінське діло. І для нас ясно, чому Господь завжди через Святу Церкву навчає нас урозуміти, яка сила Христа Господнього. Ведь церква не випадково каже, не ганьбіться креститися, тому що в цьому мірі це некий меч духовний, який відсікає различні сатанські кроки, щоб достигнути до вашого серця. Ведь сатана, як дух, він ходить куди хоче, але він не може переступити грань, некий духовний стержень, стіну, котру кладе крест Господній. Так важливо нам, щоб сьогодні ми любили крест Господній. Пам'ятали, що мали приклад із цариці Єлени і йшла по монастирям. І нині наші люди люблять ходити по монастирям, люблять ходити в церковні кресні ходи. Божа милость наградила нас сьогодні, щоб ми з вами мали той праздник і вспоминали подвиг равноапостольних Константина і Єлени. Як в Євангелії сказано, книжники і фарисеї з першого дня переслідували Ісуса. Не мали за що. Але вони розуміли, що прийшов Месія. Їхня ложь уже відкрита. І от для того, щоб лжеці, які мають владу, канали інформації, не були обличені, любий чоловік, який за них правду пише, являється зразу ворогом. Казалося, 2000 років пройшло, щось поміняло, а нічого.
І нині книжники і фарисеї бояться, щоб хтось не посмів їх лож обличити. Якщо ти не віриш їх лжи, значить ти не наш, ти опасний. Ти ходиш до церкви, а тобі Господь дає мудрость урозуміти ці обмани цього світа. Ну от і церкву те заберемо, бойовики нападуть на церкву, захватять і так далі. І в цьому мірі постійно йде боротьба. Бог наградив нас такою любов'ю і такою мудростю, наш народ. Не взирає ні на які соблазни, іскушення і лжи, вірно держиться церкви Христової. І сьогодні важно молитися Господу, щоб Бог подарив нам ту мудрость в цьому мірі, що би це не стало, хто б нас не збивав із толку, залишатися вірним своїй сім'ї, бо лише так поступаючи, держася Христа Його церкви, ми тут на землі, діти Божі, способні бистренько оприділити правильний путь, оцінити обманщиків і лож, а нині лож лється з усіх труб інформаційних, откинути лож, держатися правди, а в вічності разом з людьми святими, які держалися правди і святости, зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.